Далі новини з-за кордону. Томагавки Трампа змусили Башара Асада перемістити свою бойову авіацію під крило Росії. За повідомленнями CNN, сирійський уряд перекинув мало не всі свої бойові літаки ближче до російської бази Хмеймім у Латакії. Переміщення розпочалося невдовзі після того, як Пентагон завдав ракетного удару по сирійській авіабазі Шайрат 6 квітня. Тоді знищили 24 сирійські літаки. У Дамаску сподіваються, близькість бази росіян змусить Сполучені Штати утриматися від подальших ударів.